зупиняючись і вдивлюючись у вічі кожного з цих 52 наших побратимів, ми повинні пам'ятати наступне, що ми не маємо права ні забути, ні пробачити, ні програти. Ми обов'язково маємо завершити ту справу, яка розпочата нашими полеглими побратимами і розпочата нами в 2014 році. Герої не вмирають. Монумент пам'яті військовослужбовців, які загинули на Сході, відкрили на території 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї бригади. На заході були присутні рідні загиблих. Вони поклали квіти до монументу та вшанували пам'ять своїх захисників. Увіковічнюється на цій стіні це гордість всього батальйону, це гордість цієї бригади. Це всі найкращі, які пішли найпершими, і які, для яких честь, слава, яких честь і обов'язок були на першому місці. І я безмежно рада, і я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї ідеї і хто втілив цю ідею в життя, тому що ця стіна мала бути тут вже давно. Мамко ж моя, не лай мені. 52 військових. Саме така кількість облич зараз на меморіальній дошці. Їхні побратими кажуть, було важко створити монумент через постійні втрати, які і досі продовжуються. Ця ідея встановити меморіальну дошку у нас була постійно. Но ми її не впроваджували в життя. По-перше, як то кажуть, не було коштів на нашу ідею позитивну. Друге, на жаль, загиблі у нас продовжувалися. Останній наш заїзд було 3 військовослужбовця загиблих. Надіємося, що установку цієї дошки меморіальної ми обірвемо цю лінію загиблих в батальйоні. Вони – герої, не втомлюються повторювати військові. Керівний склад частини та всі військовослужбовці мобілізували максимальні сили, аби назавжди закарбувати в історії імена героїв. Сподівається, найближчим часом здолати ворога та здобути омріяний мир, щоб численні втрати не були марними.